заробити 11 мільйонів фунтів, отримати орден Великобританії, мати мільйони шанувальників в усьому світі? Чи це можливо? Так, якщо ти світова зірка зі снукеру. Снукер як окремий вид більярдної гри з'явився у 1870-х роках. З того часу правила декілька раз змінювалися, але сама гра набувала все більшої популярності. Сьогодні снукер люблять в усьому світі, а на великих турнірах з'являються гравці, які стали справжніми зірками. У будь-якої людини, коли вона хоче займатися снукером, особливо у дитини, виникає питання, для чого це робити, що вона може отримати. Це не завжди питання виникає, але вона повинна розуміти, ким вона хоче стати, якщо її здібності дозволять досягти певних вершин. І тому мені здається, що наші діти та й взагалі всі любителі снукера орієнтуються на зірок снукеру. Одним з таких людей, на мою думку, є Роні О'Салліван. Це жива легенда, яка має неперевершені досягнення в снукері. Він є п'ятиразовим чемпіоном світу. Він виконав самий швидкий максимум. Він зробив неймовірне. Він виконав 1017 сенчурі, тобто брейків 100+. Тому мені здається, що він є таким досить яскравим прикладом, куди нам треба рухатися, що хочуть отримати наші діти. Роні О'Салліван вперше взяв кий в 4 роки, а в 9 зробив свій перший брейк на 100 очок. Коли ж Салівану виповнилося 15 років, він став наймолодшим гравцем у світі, якому підкорився максимальний брейк у 147 очок на любительському чемпіонаті зі снукеру в Англії. У 2015 році Роні О'Салліван був нагородженим орденом Британської імперії. Тобто це є поважна людина. Крім того, Роні О'Салліван випустив свої книги автобіографічно, а також детектив. Тобто ми бачимо на прикладі Роні О'Салливана, що в снукері присутні такі інтелектуали, такі особистості, які дозволяють нам сказати, що снукером треба займатися. Шлях Роні О'Салливана до всесвітнього визнання не був безхмарним. Його батьки мали проблеми з законом. Він сам також мав зауваження та навіть дискваліфікацію за неспортивну поведінку. Але за що Роні точно не можна дорікнути, це за справжні емоції, які він переживає за снукерським столом. Особливості Роні О'Салливана є те, що він себе веде за снукерним столом дуже невимушено. Він веде себе так, яким він є за снукерним столом, такий, який він є і в житті. Тобто, коли він розочаровується, то він розочаровується. Коли він радий, ми бачимо, що це просто неможливо передати словами. Це можна тільки дивитися і насолоджуватися. Роні О'Салліван є прикладом того, як можна своє захоплення перетворити на прибуткову справу. За свою кар'єру Роні за рахунок призових заробив більше 11 мільйонів фунтів. Це кошти, які він отримав тільки за участь у різних турнірах, не враховуючи рекламу і додаткового заробітку. Я вважаю, що цим відео, яке ми спостерігаємо, гру, яку показує Роні О'Салліван, і не тільки він, воно є дійсно надихаючим для наших українських спортсменів. Українські гравці дійсно надихаються відомими зірками зі снукеру, вивчають їх іноземний досвід та сумлінно тренуються. 14-річний Юліан Бойко якраз готується до German Masters. Це перший професійний турнір, де в основній сітці бере участь український спортсмен. Потім круто отримати новий опит ігри з самими сильними спортсменами планети. Післязавтра я буду грати з 31-м номером мирового рейтингу з китайським спортсменом і стараюсь максимально правильно підготуватися к этому матчу. Останнім часом китайські спортсмени показують гарні результати і дійсно є сильними суперниками. Одним із моїх любимих гравців дійсно є китайський гравець. Це перший номер Китаю – Дін Джунху. Я зустрічався з Діном одразу в своїй житті. Це в 2008 році ми грали в турнірі World Series в Москві. І це був для мене бесценний опит.
після цього за нього все время болею. Батько Діна грав у снукер з друзями. В той час снукер зовсім не був розвинений в Китаї. Снукерний стіл стояв просто на вулиці і був розвагою для дорослих чоловіків після важкого робочого дня. Одного разу 8-річний Дін Джиньху обіграв друга батька, і з того самого моменту його доля була вирішена. Сьогодні Дін Джиньху – спортсмен, завдяки якому Китай захопився снукером. За грою Діна у турнірі China Open в 2015 році спостерігали понад 100 мільйонів глядачів. Щоденно в снукер грають 2 мільйони китайців і понад 10 мільйонів грають більше одного разу на тиждень. У Діна в кар'єрі за останні 2 роки определенний спад наблюдався і падіння в рейтингі, тому що він пережив потерю мами, ушла мама, і все це було дуже тяжело для нього. Плюс із приятного, то, що произошло, додалось у нього хлопотів в сім'ї, тому що родилась дочка. Такі приємні моменти, але вони теж відбирають достатньо багато енергії, концентрації. Він став менше тренуватися. Але зараз останній турнір UK Championship він виграв. Достатньо в хорошій формі зараз. Я думаю, зараз у нього піде біла полоса. Ще одна зірка світового рівня, безперечно, є Марк Селбі. На відміну від природньо талановитого Роні О'Салівана, Марк є прикладом щоденної сумлінної праці, яка зробила його зіркою номер один. По-перше, це перший чоловік, якого я побачив по телевізору, іменно снукеріст. І з самого дитинства як-то почав за нього болеть. І якраз в то время к нему начали приходить победы. На даний момент у Селбі вже 18 рейтингових титулів. Что удивительно, он сыграл вообще 19 финалов и 18 из них выиграл, что говорит о его стабильности. Стабільності та зосередженості його навчив батько, з яким виріс Марк Селбі. Мати покинула хлопчика, коли йому було 8 років, а батько весь свій час присвятив вихованню майбутнього чемпіона. Власники деяких клубів забороняли вхід 10-річному Марку, оскільки відвідувачам не подобалось, що їх обігрує дитина. Коли Марку було 16 років, батька не стало. Переживши найважчий момент свого життя, Марк повернувся до тренувань і досягнув неймовірних результатів. Марк дуже хорошо грає під давлением, і тому що у нього є гра А, гра Б і гра С. Тобто, навіть якщо у нього не виходить щось в атаці, в отіграшах при цьому він просто ідеально все виконує. Ну і також ми з Марком зустрічалися в академії снукера «Стар», теж в Шеффілді, де він показав себе з дуже хорошої сторони, він поговорив, там, сыграл даже со мной. І мені дуже приємно, що він дійсно такий чоловічний спортсмен. За словами Марка Селбі, в снукері йому подобається саме зосередженість та необхідність прорахувати все наперед. Марк дуже добре вміє перестраюватися, тому він пробував номером один 4 роки підряд. Мені здається, це один із найдовших періодів в історії снукера. Зараз він повертається в хорошу форму після небольшого спаду, і я думаю, що він знову почне виграти турнір за турніром. Досвід світових зірок надихає наших українських спортсменів тренуватися ще більше. Вони аналізують чинники їх успіху та мріють зустрітися з ними на турнірах. А поки що відпрацьовують найскладніші вправи. Є один удар, який мені дуже подобається. Його виконує Джа Трамп і Джиммі Вайт. Це називається «банана шот», коли після прикосновення об'єктного шара, битка з об'єктним шаром, на битке відбувається дуга дуже сильна, і він йде взагалі в противоположному направленні. Тобто використовується дуже сильний нижній винт, але цей удар потребує большого-большого мастерства і хорошого кьюінга, хорошої техніки. Ну, я не знаю, можливо, ти нам зможеш його показати чи ні? Так. Декілька разів ти робив такий нестандартний удар. Що це за удар? Як він називається? Це удар Марка Вільямса. Він його демонстрував на багатьох турнірах, в тому числі чемпіонатах світу. Трудно описати цей удар, але я вам покажу. Якщо намагатися розгадати секрет успіху світових зірок зі снукеру, то можна помітити, що всі вони не уявляють свого життя без улюбленої справи. Кожен з них постійно працює над собою у різні періоди свого життя і, безумовно, талант, вчасно помічений мудрими наставниками.
В своїй роботі ми використовуємо досвід, міжнародний досвід. Цей досвід ми беремо як від участі в турнірів, так ми і вивчаємо літературу, яка є з напрямку розвитку снукера. Наприклад, бестселер Ронні О'Салівана «Ранні», де ми можемо вивчити його біографію, які були падіння. Стів Девіс, жодний гравець не може навчатися без досвіду Стіва Девіса. Ми розробили свій навчально-методичний посібник особливості гри снукер, які можуть використовувати студенти в вищих навчальних закладах, які займаються по напрямку спортивний більярд. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих, всіх, хто зацікавлений в розвитку своїх дітей, хто просто провести чудовий час до нас, займатися снукером і отримати задоволення від цієї дійсно чудової гри.